Декопекарське алюмінієво-перфароване, без покриття, 600 на 400 на 20 мм торгової марки Бріліс. Деко виготовлене за європейськими стандартами з харчового алюмінію марки 3003, товщиною 1,5 мм та перфорацією 3 мм. Алюміній має хорошу теплопровідність, що забезпечує рівномірне пропікання, легко нагрівається та швидко охолоджується, завдяки чому економить електроенергію. У дека є 4 борта, загнуті під кутом 90 градусів, зварні, висота бортів 20 мм. Перфорація дозволяє тісту дихати та робить його пухким. Деко легке та зручне в використанні, просто чиститься, розраховане на робочу температуру до 400 градусів Цельсія. Широко використовується на пекарнях та хлібзаводах для випічки хлібобуличних виробів, печива та інших виробів з тіста.